Молодіжний парламент другої каденції провів своє перше засідання. Все по-дорослому. Делегати другої каденції молодіжного парламенту при міській раді провели перше засідання. І хоч воно було більш організаційним, без жвавих дискусій не обійшлося. Ви не вважаєте, що потрібно краще консультувати студентів? Ці питання не вирішує профспілка, а вирішує ЧНУ, Чернівецький національний університет. Ні, у нас це вирішує профспілка. Активна молодь вже сьогодні планує долучатися до змін в місті. Першочергово хочуть розв'язувати проблеми, про які знають найкраще. Це екологія, бо то, що в нас вона на даний момент в дуже поганому стані. Навіть встановили ті мусорки, якщо смітники, ви бачите, що розумні, то біля них так само куча сміття, куча цього воняється. Все. Ну, дуже велика в цьому проблема. Ну, перше, це потрібно людей навчити правильно сортувати той самий мусор, правильно викидати, не йти кинути по дорозі просто-напросто, а це треба вміти робити. Це якось можна навіть зробити якісь певні семінари, певні лекції. Мало розвитку. Молодь більш зупиняється на такому, а ми приходимо сюди, щоб їх якось зацікавити до того розвитку. Наприклад, я зараз буду виступати на голову комітету свого медіа та комунікації і хочу запропонувати таке як стендап. І щоб було це цікаво, молодь та таке піде, їм це цікаво. Це буде весело, смішно, я думаю, це добре. До складу молодіжного парламенту увійшли представники громадських організацій, студентського та учнівського самоврядування. Загалом це 33 делегати, налаштовані на зміни та розвиток. Насправді молодь наших чернівців, вона досить потужна, і парламент долучався до різних великих проєктів. Якщо ви знаєте, це сквер на Соборній площі, де долучилася також молодіжний парламент. І, звичайно, я вважаю, що кожен делегат і кожен активіст, який долучиться до нас, ми зможемо дуже багато чого змінити. Це, звичайно, розвиток молоді, розвиток студентства, розвиток учнівства. Передусім. Під час засідання делегати проголосили присягу, затвердили голів та склади комітетів, а шляхом таємного голосування обрали голову молодіжного парламенту. Ним став Артур Іванчаскул. Олена Крячко, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.